За 30 років незалежності Україна не раз опинялася в епіцентрі подій, за якими слідкували далеко за кордонами нашої держави. Особливими були ті дні, коли мрії ставали реальністю. Одна із них – приймати чемпіонат Європи із футболу. Одиниці вірили у перемогу цієї затії, навіть коли з'явився шанс на її втілення. Я Андрій Конько. Давайте разом пригадаємо, як це було. Запрошую на рік 2007. Коли українська делегація приземлилася у Кардіфі, де остаточно вирішувалося, хто ж проводитиме чемпіонат Європи, сумніви в успіху затії залишалися дуже великими. Чемпіонат Європи – це найпрестижніша континентальна першість і головне змагання національних збірних з футболу Старого континенту протягом 4 років. Бути країною, яка приймає у себе змагання такого рівня і з такою кількістю глядачів, практично гарантія прокачати свій образ на світовій арені і згодом на цьому добре підзаробити. Підготовка до чемпіонату Європи створює додаткові можливості для української молоді. Багатьох юнаків і дівчат, наприклад, дуже приваблює перспектива цільового вивчення іноземних мов. Інших мобілізує ідея відкриття власного бізнесу. Тож не дивно, що Євро-2012 є однією з найбільших надій на активне долучення до високих стандартів саме в молодіжному середовищі. Потенціал креативних та фізичних здібностей якого важко переоцінити. Тодішній президент Національної федерації футболу Григорій Суркіс був головним мотором ідеї привести чемпіонат Європи до України. Ми сіли спілкуватися з Григорієм Михайловичем. Він мені розповів про свої плани. Я кажу: Грешенька, миленький мой, ти, кажу, здається, десь перебираєш. Невже, кажу, це можливо? Я висловив сумнів. Він на мене подивився, каже: Лень, я все продумав. Зацікавлення Східною Європою зі сторони УЄФА теж була дуже високою, тому заявка України і Польщі вписувалася у цю концепцію дуже добре. Але суперники по жеребкуванню могли запропонувати організаторам набагато більше козирів, ніж Київ і Варшава. Приймати в себе Єврочемпіонат пропонували Греція, Туреччина, а ще Італія, і була ще спільна заявка Хорватії з Угорщиною. За 2 місяці до фінального етапу жеребкування до штаб-квартири УЄФА прийшов останній пакет документів. Ми прислали 12 контрактів з містами-кандидатами про побудову стадіонів, більше 40 договорів з готелями на 30 тисяч місць, контрактами з аеропортами, 25 видів різноманітних гарантій, підписаних урядами Польщі та України, а ще плани, карти та різні додатки. Разом це заважило на 360 кілограмів вантажу. Попри те, що інші претенденти мали кращу інфраструктуру і не потребували великої підготовки, в конверті Мішеля Платіні виявилися зовсім інші країни. Організаторами Європейського чемпіонату УЄФА 2012 будуть Польща і Україна. У підсумку, на підготовку до проведення чемпіонату Європи з футболу 2012 року Україна на пару із Польщею витратили набагато більше грошей, ніж господарі попередніх турнірів. Наприклад, Португалія у чемпіонат 2004 року вклала близько 4 мільярдів євро, Австрія і Швейцарія – приблизно по 1 мільярду євро на чемпіонат 2008 року. На Євро-2012 Україна витратила близько 12 мільярдів євро, Польща – ще більше, приблизно 20 мільярдів євро. Такий розрив пов'язаний із обсягом роботи, яку довелося проробити цим країнам. Це, перш за все, дороги та інфраструктура міст-господарів, розбудова нових стадіонів, готелів і аеропортів. А ще це був шанс. Організатори вбачали у цьому можливість зробити футбольні інвестиції у Східній Європі трохи перспективнішими. Після того, як нашу заявку підтвердили, треба було братися за роботу. Але плани більше року залишалися на папері. І був час, коли Україна ризикувала втратити право на проведення матчів першості. Все, як відомо, впирається у фінансування, а гроші на євро зависали в повітрі дуже часто і дуже просто. У 2007-му в Україні знову вирувала політична криза, і бюджети підписувалися дуже повільно. Це був час, коли пересварилися всі зі всіма, і нові союзи між колишніми ворогами росли, як гриби після дощу. Знову були люди на вулицях, і тепер це все частіше вже проплачені мітингувальники. У 2007 році почалася одна із найбільших політичних криз в історії України. Ще з минулого, 2006-го, йшли політичні баталії за прем'єрське крісло. На нього претендували Янукович і Тимошенко. Президент спробував домовитися із донецькими, і Кабмін очолив Віктор Янукович. В
парламенті. В цей час регіонали почали перекуповувати на свою сторону депутатів із інших партій. Із опозиції партія регіонів і її сателіти фактично перетворилися на коаліцію. Тобто регіонали набрали стільки голосів, що змогли обходити президентське право вето і кроїти бюджет під себе і своїх людей. Тоді президент під тиском опозиції таки пішов ва-банк і видав указ про достроковий розпуск парламенту і дострокові вибори. Причина мого рішення є проста і ясна. Коаліція більшості була сформована в парламенті України в неконституційний спосіб. На базі політичної корупції було допущено маніпулювання депутатськими мандатами, а значить було допущено маніпулювання вашими голосами. Регіонали погодилися на перевибори, але постаралися, аби юридично забезпечити себе так, щоб комар і носа не підточив. Для цього в них мав бути свій генпрокурор, і ним став Святослав Піскун. Ющенко хотів його зняти з посади своїм указом, та регіонали повернули собі вплив на Генеральну прокуратуру з допомогою спецпідрозділів міліції. А тодішній міністр МВС Василь Цушко, призначений Януковичем, погрожував президенту Ющенку громадянською війною. Шаги і дійсня безответственных чиновников секретариата президента могут сегодня разрушить гражданский мир. До Києва почали з'їжджатися протестувальники зі всієї України. Політична мобілізація торкалася бюджетників, студентів і чи не вперше просто бажаючих заробити пару гривень, тобто відкритих політичних заробітчан. Рух у центрі столиці був паралізований масовими акціями протесту. Зрештою, перевибори в Україні таки відбулися 30 вересня 2007 року. Хоча бажаного на Банковий результату вони не мали. Найбільше представництво у Верховній Раді отримала партія регіонів. Об'єднавшись із комуністами, регіонали могли виставити 202 мандати, і це була надпотужна сила. Коаліція мала лише на 26 голосів більше. БЮТ і наша Україна – 228 портфелів. Перевибори поховали політичну кар'єру тепер уже екс-голови Верховної Ради Олександра Мороза. Його соціалістична партія опинилася за бортом, а новий парламент 18 грудня обрав замість Януковича новим прем'єр-міністром України представницю нової коаліції Юлію Тимошенко. Забігаючи наперед, тут теж хочеться додати, що за два роки союз Ющенко-Тимошенко плавно перетвориться у Тимошенко-Янукович. За кілька місяців до початку виборчої кампанії 2009 року БЮТ і регіонали за спиною Ющенка почали переговори про так звану широку коаліцію, яка передбачала розподіл влади на двох, починаючи із посад президента і прем'єр-міністра і закінчуючи районними радами у найвіддаленіших місцях України. Втім, історія розсудила інакше, і цієї коаліції так ніколи і не відбулося. Політичне торнадо у 2007-му вдарило не лише по Україні. Естонія зіткнулася із хвилею протестів і найбільшим за всю історію хакерським ударом. Все через бронзового пам'ятника радянському солдату, якого естонці запам'ятали як російського окупанта. Для багатьох естонців бронзовий монумент радянському солдату в центрі Талліна був просто нервовий. Адже це була безпосередня асоціація із окупацією країни совєтами спочатку у 1940 році, а потім і в 44-му. Тому від самого початку відновлення незалежності частина естонців вимагала розрахуватися із історією і прибрати цей символ загарбників. Натомість для естонських росіян та й для РФІ загалом це було неприйнятним. Росіяни ніколи не хочуть прощатися із своїм імперським минулим, і тут, в діях естонської влади, московити побачили загрозу своїх інтересів. Коли весною 2007-го бронзовий солдат переїхав із центру столиці на військовий цвинтар, росіяни почали заворушення. Били вітрини магазинів, грабували їх і йшли на сутички з поліцією. Навіть у Москві пікетували естонське посольство. З іншого боку, Кремль відповів підключенням кібервійськ. Багато аналітиків кажуть, що то була перша координована кібератака, спрямована проти якоїсь конкретної країни. Найважливіше те, що лідери Естонії, як і інших країн, усвідомили, що кіберзагроза – це реальна загроза. Вона впливає не на щось там в інтернеті, якісь нулі та одинички. Це не якась битва комп'ютерів. Це загроза, яка впливає на ваше повсякденне життя. Скоординована атака хакерів на деякий час вивела з ладу десятки важливих естонських сайтів. Впали сторінки парламенту Естонії, міністерств, банківських установ, засобів масової інформації.
Я б навіть назвав це пропагандистською війною, яку почала Росія проти Естонії. І вона триває кілька останніх місяців, може й більше. Там були тисячі емейл-повідомлень із текстом, який потім поширювався в мережі. Переважно усі були однотипними, але й були особливі, у яких навіть були погрози політикам. Йшлося про те, що хтось прийде і викраде, або щось доведеться заплатити за скоєне. Хакерська атака росіян на Естонію змусила Євросоюз і НАТО зробити перші кроки до посилення кібербезпеки і готуватися до можливого затяжного протистояння із Росією в онлайн-режимі, що в перспективі виявилося зовсім не зайвим. На початку нульових Україна вже повністю перетворилася на тиху гавань, де осідали російські гроші. Зокрема, капітал, до якого могли виникати питання за кордоном, наприклад, із напівкримінальної діяльності. Одним із таких, умовно кажучи, інвесторів був громадянин РФ Максим Курочкін, вбивство якого у 2007-му наробило багато галасу. Ще в жовтні 2006-го на камери в Борисполі затримали російського бізнесмена Максима Курочкіна. Його звинувачували у рейдерстві землі, готелів і найбільшого дніпровського ринку «Озерка». За кілька місяців до арешту люди російського бізнесмена намагалися віджати цей об'єкт в Дніпрі. Захоплення вдалося зупинити, лише викликавши «Беркут». До цього Курочкін славився тим, що заснував і підтримував організацію під назвою «Руський клуб», яка формально входила в блок Наталії Вітренко, а де-факто була транзитною точкою, в яку Кремль вливав гроші під українські вибори. Вони, зокрема, осідали у кишенях регіоналів, українського вибору Медведчука та інших проросійських проєктів в Україні. У Максима Курочкіна було дві біографії. Офіційна, в якій він син із сім'ї дипломатів, випускник престижного МГУ і талановитий хлопець, який зумів заробити перший мільйон доларів до 25 років. І неофіційна, його зв'язки із криміналом, зокрема із Лужніковським угрупуванням, яке контролювало частину Москви та області. В Україні у Курочкіна було чимало інвестицій. Зокрема, Херсон, Житомир, Кіровоград, Одеса та Севастополь Обленерго. Він відмивав гроші через готелі «Прем'єр Палас» та «Дніпро» у Києві, готель «Оріанда» в Ялті та «Дністер» у Львові. Окрім цього, у Дніпрі Курочкін захотів рейдернути уже згаданий ринок «Озерка», на який око поклали конкуренти із групи «Приват». Це кадри із останнього судового засідання Максима Курочкіна. У мене все добре, сиджу в кадрі, все нормально. Його мали відвести назад у СІЗО, але на виході із Святошинського районного суду несподівано прогримів постріл, і Курочкін впав просто в проході суду. Стріляли із горища будинку навпроти. Ані замовників, ані кілера так і не знайшли. До речі, прикметно, що це вбивство практично пройшло непомітним у Росії. А серед найбільш правдоподібних версій не лише конфлікти з українськими бізнес-групами, а й те, що в Росії просто розчарувалися у такому помічнику і прибрали його як використане сміття. 2007-й став для України роком катастроф. Влітку на Львівщині перекинувся потяг, що перевозив хімікати. Шість цистерн із отруйним аміаком загорілися. Почалася евакуація навколишніх сіл. Аварія трапилася на перегоні Красне-Ожидів. 15 цистерн із жовтим фосфором зійшли з колії, почалася пожежа, і хмара отрути із димом потрапила в повітря. Ситуація ускладнювалася тим, що водою гасити фосфор не можна. У перший день катастрофи в лікарню потрапили 13 рятувальників, госпіталізували місцевих жителів. То герої України. Що, абсолютно правильно. Так. Ви герої. Я вам дякую від імені держави за вашу службу. Ви показали себе з кращої сторони. Згодом уряд виділив на відновлення постраждалого району 900 тисяч гривень, за які відремонтували клуб і три амбулаторії. Восени 2007-го в Україні оголосили День жалоби за гірниками Донбасу. На одній з найстаріших і найбільших українських шахт, копальні імені Засядька, вибухнув метан. Засядька на момент 2007 року була однією з найприбутковіших в Україні та найнебезпечніших водночас шахт через велику концентрацію метану в породі. Фактичним власником шахти імені Засядька був гірничий барон Донбасу, депутат багатьох скликань, регіонал Юхим Звягільський. Під його керівництвом копальня модернізувалася, але частіше зміни були формальними. Це була не перша аварія на шахті. Від початку 90-х до середини нульових там трапилося 6 великих нещасних випадків. Але найбільшою аварією була величезна катастрофа, яка трапилася 18 листопада 2007 року. Вибух газу прогримів о 3-й годині ночі. Був хлопок. Резко поднялась температура сразу, и пыль так поднялась, что просто перед глазами вообще ничего не видно абсолютно. Как вы выбирали? В
подключился самоспасатель и выбирался на темную, на ощупь, по трубам, по рельсам. Сколько было возможно, столько я вышел, пока не дошел до свежестрої. Внаслідок вибуху метано-повітряної суміші загинув 101 гірник, десятки отримали поранення. На момент аварії під землею було 457 шахтарів. На поверхню вдалося витягнути 357 людей. Син жив в Дружковці, тут працював. Ось тут слышали приїхали, ми навіть не знаємо, де чого і як. Не відповідає телефон, не відповідає, дзвонимо. Не знаю, вдома теж нету, жена говорить. Троє дітей маленьких. Після цього в грудні на Засядька прогреміло ще два вибухи, і керівництво копальні таки погодилося закрити частину шахти. У 2007-му Міжнародний суд в Гаазі визнав трагічні події у Сребрениці під час югославських війн геноцидом. Нагадаю, що у 1995-му боснійські серби вбили там майже 8 тисяч мусульман. Подібний процес відбувся у Камбоджі. Там після майже 30-річної перерви провели показовий трибунал над лідерами режиму червоних кхмерів. Серед чотирьох колишніх найближчих соратників Пол Пота був ось цей 81-річний дід. Тоді Ноун Че був молодшим і безпосередньо причетним до різанини. Режим червоних кхмерів за 4 роки при владі знищив до 2 мільйонів своїх громадян. Ми не вимагаємо, щоб під суд відправили усіх кхмерів, у кого закривавлені руки. Це нерозумно і неможливо. Але ми просимо і говоримо про те, що засудити трьох – це недостатньо, щоб покрити жертви 2 мільйонів людей. Суд закінчився для нього вироком довічного ув'язнення. Все більше уваги до себе у 2007-му привертало питання глобального потепління. І якщо погодні аномалії в Латинській Америці могли пройти непомітними, то те, що трапилося в австралійському Сіднеї, подало сигнал всьому людству. Для аргентинців літо 2007-го було особливим. Жителі Буенос-Айреса, столиці країни, тішилися як діти і мерзли із подиву. 10 липня у місті падав перший за 89 років метеоспостережень снігопад. Це дійсно дуже хвилююче. Мені скоро виповниться 70, а це історичний момент для міста. Я дуже радий, що ми разом із дружиною вийшли, щоб святкувати разом із молоддю, тому що це варто відзначити. Найбільше австралійське місто Сідней одного із весняних вечорів поринуло у темряву. Пригасли ліхтарі міської ілюмінації і вікна в приватних помешканнях та офісах. Більше 2 мільйонів австралійців вимкнули світло на одну годину. Саме так стартувала одна із найбільш інтегруючих екоакцій на планеті – «Година Землі». Глобальне потепління робить світ усе гарячішим і спекотнішим. Ми можемо захворіти. Ми можемо вплинути на це, використовуючи менше електроенергії та більше користуючись громадським транспортом. Ну, наприклад, вимкнути комп'ютер, мікрохвильову піч, пічку і холодильник. В результаті акції енерговитрати міста зменшилися на 10% в годину. Це еквівалентно тому, ніби на дорогах стало на 48 тисяч машин менше. І цей простий вчинок сідниців надихнув безліч людей у всьому світі на боротьбу із глобальною зміною клімату. У сучасному світі то велика рідкість задумуватися про те, скільки ми всього споживаємо. Вже наступного року акцію «Година Землі» підтримали 35 провідних міст планети і світло вимикали на всіх 7 континентах. Ця акція об'єднала майже 35 мільйонів людей. Спільною думкою для них було збереження планети. Таким видався рік 2007-й, але попереду було ще цікавіше. Професійні борці в нашому парламенті, вступ до Світової організації торгівлі, запровадження ЗНО і найуспішніша для українців Олімпіада. Давайте разом пригадаємо наступний рік із 30 років Незалежної України.